У нас сегодня с Машей ужин при свечах. Хочу все подготовить. А что, пробки выбыло? Нет, просто романтический вечер с продолжением. Просто у нас давно не было. Так воно ж вийде, ви що, досі ж пігендрієн? Ну да, хотілося би чуть-чуть сильно. А що, нельзя? Ну, я не знаю, як там у вас городських, але коли Люба Назарчика носила, мені якось страшно було туди лізти. Ощущення, як секс з йожиком, і хочеться, і колеться. Там же ж чоловік! А раптом схопить за стрючок. Блін, Вася! А Любані, ти представляєш? Я узнала вчера, что у моего любимого дизайнера выходит специальная коллекция для беременных. Вась. Ну ты представляешь, какое прекрасное совпадение? Это не беременность, это просто чудо какое-то. Ой, Машенька, я вспомню, коли я Назарку носила, то в мене ноги були в об'ємі, як два эмалированих ведра. А хребет був, як дорога на Черкаси. Это ты просто все любишь преувеличивать. Я? Да. О, привет, Тамарка. Привет. Здрасте. Ну шо, як воно діла? Сьогодні все купила чи щось забула? Щоб його холєра обсосала. Я ж головне на бумажці записала, що треба купити. І що? Забула бумажку. Набрала наугад ось, що попало. Бачиш, а ти кажеш, що я преувеличую. Пошли. Люба. Що? Нам нужно домой. Машенька, з якого переляку? Ми ж тільки прийшли. Я забула, що я хотіла купити. Капець. Машенька, ми взагалі-то там живемо. Капец! Це не капец, Машенька? Це чудо! Чудо! Я так і знала. Що знала? Що не треба їхати в магазин? У мене плюс 2 кілограми. Я забыла, зачем нужно в магазин. Все, трансформация началась. Я стану уже жиряблем, и Макс меня бросит. Да, Машенька, ну что ты принимаешь так все близко до сердца? Ну, сдивись на меня, я вон 72 килограмма счастья. Да и вообще, женщина без живота, что квартира без уюта. Ой, перестань, завтра встанешь, процентажа не вспомнишь. Спасибо, підтримала. Може, бананчик? Люба! Поняла сама. Назар! Ты куда? Назар! Ай, це ти? Ну? Фу, ну налякав. О, фу. Я думав, воєнкомат. Чого ти кричиш? Зинок, на півні задовбались тебе вже будить. У них горлянки попересихали. Ні, ну так діло не піде. Я тебе коли останній раз бачу у вертикальному положенні? Ти не думаєш поработати? Та я вже поработав. Та ти зробив? Бать, та не кіпішуй. Мене скоро тут не буде. Я, он, уже розіслав свої резюме. Ну, з дня на день мають позвонити. Сирок, у мене в домі живуть і нічого не роблять, тільки свині. Але у них є причина, я їх їм. Так що, якщо хочеш тут добути до Пасхи, встав на раз-два і наколов дров. Добре, добре, я все зроблю. Тільки мені треба часик другий побути самому. Значить так, через часок другий у тебе з'являться інші діла. Так що встав і наколов. Ну, во-первых, ти не нервничай, тому що тобі не можна. А во-вторых, випий чайку з ромашкою, і тобі стане легше. Мне, может быть, и станет легче, а вот моим весам станет только тяжелее. Я поправляюсь с каждой секундой. От чого? От чая? Я тебе умоляю. Мене Васька на ніч з'їдає більше, ніж ви з Максимкою за цілий день. Та й правда, на ці 2 кілограми Максимки взагалі по барабану. Тому що він дивиться на тебе, як хряк на свиню. А головне, Машечка, щоб у вас з муму-ля-ля все було в порядку. А у вас же все в порядку. Муму, свиня? Ти про ферму? Ні, ну, так тарабунькою ще ніхто не називав. Ну, тобі можна. Я тобі скажу, як жінка жінці. У мужчини кабачок починає ерегірувати тоді, коли він може нас за що-то взяти, ну, за що-то пощупати. Ну. О, у нас гості. Привіт. Привіт і пока. Я піду, бо мені Назарчика треба погодувати. Дійсуй, козачок! А ти як будто почувствовав і прийшов з роботи раніше. Что я почувствовал? Ну разве ты не видишь, как я на
тебя смотрю. Там же человек! А ратом схопать за стручок. Так мы ж договаривались на вечер. Так а можно и вечером. Что-то как-то водички захотелось. И раньше никогда не отказывался. Это правда. Я поправилась на 2 килограмма, и ты больше не смотришь на меня, как хряк на свиню. Маш, ты не говори ерунды. Я все на тебя смотрю. Ты очень аппетитная. В смысле, для меня аппетитная. И дело вообще не в тебе. А в ком? В нем. Он меня не слушается. Совсем-совсем не слушается. Ах ты мой маленький, мой бедненький. Так я не понял, що це за забастовка трудящих, а? Чи у тебе робота з кінця, спочатку відпочинок? Байда, я реально хотів дров нарубати, але в тебе сокира така заточена, що легше черпаком це зробити. Ага. Бать, ну не твоє діло, дай сюди. Ай, рука! Щас тобі буде ще срак. Вася, ти що робиш, паразит, а? Блін, він мені руку вибив, може навіть перелом. Перелом мозгов у тебе, хоча для того, щоб це зробити, треба там щось мати. А у тебе там один корпус. Слухай, ти, Айболіта, ну не трогай сина. Оставь його в покої, в тебе всі винуваті, крім тебе. Давай, Назарка, йдемо в хату, я тобі компресик зроблю, перев'яжу ручку, тут уб'ю. Так больно. Ні, воно цілий день з телефоном сидить в одній позі, йому компресик. А Васенька бігає цілий день, як ушкварений, шо? There's a feeling in the air now, baby, can you feel it too? There ain't nothing you can do now, baby, it's just too late for you. But if you fall into my arms, I will carry you away. I don't want you to be mean now, baby, I didn't mean no harm. Когда ты впервые это заметил? 3 дня назад, когда с утра было совсем тихо. Угу. А в семье подобные случаи были? Мы как-то в семье такое не обсуждаем. А это точно не из-за того, что я стала похожа на шкаф-купе? Маш, ну что ты начинаешь? Ну, не похожа ты на шкаф-купе. Ты даже на тумбочку не тянешь. Ну, проблема действительно во мне. Может, мне к врачу сходить? Нет, Макс. Мы так просто не сдадимся. У котика болить, у собачки болить, у Васечки болить, а у Назарчика не болить. Ти не переживай, це тільки вивіг, але все одно треба поберегтися, треба поберегтися. Добре, що є люди, яким на тебе не пофіг. Ага. Ма, можеш ще подушку поправити? А то цей диван трошки м'якший за стола. А може це не диван? Може це спина болить за тижня лежання, а? Васечка, а можна тебе на минуточку? Кровиночка моя. На минуточку. Я тебе спрашиваю, що це було? Який що тебе укусив? Так, а що я? Він же паразит лежачий. Я його таким не воспитував. Слухай! Якщо б він виріс таким, як ти його воспитував, він би зараз умів тільки щочики в другу сторону перекручувати. Значить так, ти його не трогаєш, доки він не одужає. І будеш за ним доглядати. Да? Да.
А може, щоб він швидше видужу та засмальцювати йому ремнем по фаркопу? І якщо, не дай Бог, він буде незадоволений, то я твій бампер вместе з своїм фаркопом буду зажимати дуже медленно між дверима. І буде больно. Ти мене поняв? Люба, он меня не хочет. И тебе здрасте. А с чего ты взяла? Он говорит, что у него проблемы. Но какие там проблемы? Ест здоровую пищу. С сердцем вопросов не было. Я все в интернете прочитала. Ну, у вас, конечно, и проблемы. А ты его не пробовала якось это заинтересовать? Да что я только не пробовала. А ты помнишь, ты когда-то посоветовала мне эти странные игры с переодеваниями? Люба! А у тебя сейчас очи на пяты полезут, если я тебе расскажу, что я бачу. Ты по записи чи так только запитаться? Йохане, Еммелит, да что ж за день сегодня такой? На что? Жалуйтесь. На серце. Я вже думала, чесно кажучи, що мама Ваське нічого не поможе. А воно, бач, сработало. Він спочатку завівся, серце йохнуло. Правда, потім прихопило. Ну нічого, план сработав наполовину. Тільки обов'язково треба ікони рушниками закрити. От спасибо, Любаня. Да, пожалуйста. А за що спасибо? Та ну що ж таке, ну? Бать, ну куди ти того телека ставиш? Чи хочеш, щоб я крім руки ще й собі шияку вивернув? Можу допомогти вивернути. Що? Щас я тумбочку принесу, прямо напроти тебе поставлю. Все, застынь. Холодний. Ти що, забув, як воду кипяти? Зроби нормальний чай. Слухай! Знаєш, мій ременяка ще досі при мені. Мамине полотенце теж завжди при ній. Думаєш, я не знаю? Що, не проканав блєф? Ти думаєш, це блєф? А? Ти думаєш, не всипно? Мама! Та тихо, тихо, зараз нагрію тебе. Вася, ну ты что ты наделал? Шо, это не я. А что я наделал? Шо-шо. Из-за тебя я теперь не могу заняться сексом. О, Максимка, я эту фразу казав всем девчатам до 20 років. Я тебе вот что скажу. Насолоджуйся свободою, поки можешь. В том-то и дело, что не можу. Короче, Вася, ты эту кашу заварив, ты ее розсьорбуй. Ой, розсьорбуй. Сьорбай, молодець. 5 балов. Неси щоденник. Так ну. Заспокойся, заспокойся. Я знаю, що нам робити. От падло! Чекай тут біля пеньочка, я зараз. Це точно поможе? Хто сказав, що помагати будемо тобі? Хоча тобі теж можна. Тоже поможе. Вась. У меня в постели проблемы. Алкоголь никак не поможет. Я тебе так скажу. Может, если бы не алкоголь, у меня в зале шпигендриана не было. Нет, ну, это я так образно сказал. Ты ж понимаешь, что я красавчик и могу справиться и без алкоголя. Просто скажу, что алкоголь очень многим людям помог зі шпигендрианом. Потому что это что? Эликсир смелости. Может и так. Батя! А де там чай? Максимка, ніколи не думав, що я скажу, але ти з цим
еліксіром перешпій гендригоном не злоупотребляй. А то появиться язва, виросте. І потім так на шийку сяде і так от. Ножками по щочкам, по щочкам. Батя! А потім ще пісюнчиком так, по носику, по носику, по носику, по носику. Щас! А мабуть, водичка випоролась. Угу. Гівно мале! Це не тобі! Ах ти ж скотиняка брехлива. Люба, він бреше. Готовий від тебе приймати і звільнення, і є синонімом фрази «Васінька, прости мене, пожалуйста, бо я у тебе трошки тугенька». Та кинь ти те яблуко, пішли, пішли, побачить. Любочка, ну, він прикидається. Дається, він артист погорілого театру. Васечка, у мене таке відчуття, що тобі дуже подобається получати полотенцем. То, пожалуйста, привіт із Будапешта. Даремно тричі мене вперіщила. Треба його провчити так, треба вуха йому накрутити, щоб сині були як сливки в серпні. Ой, Вася, там, де ти вчився, я преподавала. Тут треба йому такий урок преподати, щоб він не думав, що він самий умний. Машинка, ти був прощекатися за всі долги. Привет, папочка. Здравствуй, доченька. Доченька, что же мы с тобой наделали? Ты когда была такая малюсенькая в животике у мамы? Мама с папой нанесли тебе психологическую травму. Что же мы наделали? Макс, ты нормальный? Придумал. Треба, щоб ти його рушником по голові так відлупцювала, щоб аж волосся повилазило. Я знаю, ти вмієш. Слухай, ти. Чупирадла кучерява, і на там мозги свої включай. Я тебе просила придумати, як провчить сина, а не як відупцювати його. Люба, провчають сина, коли він взутий в хату входить. Коли він намахує батьків, треба його бити, як старе відро. Придумала! Я придумала, як провчить Назара і заставить його поважати тебе. Не лискочись. А мені обов'язково туди лізти? Може, краще рушником? Вася. Спать. Подписывай. Подписывай этот брачный контракт. Какой еще контракт? Зачем? Ты мне сказал, что ты не можешь. А оказывается, ты не можешь со мной. Поэтому этот контракт будет страховкой для меня и нашего ребенка, если ты захочешь от нас уйти. Маш, ну я не собираюсь вас бросать. Ага. Я с каждым днем становлюсь все больше и страшнее, как огромная, здоровенная кошелотиха. Давай, смейся над дирижаблем. Говори, что это из-за меня Титаник утонул.
Работаем? Да. А почему тогда раньше? Ну, я просто боялся навредить ребенку. Ты дурак? Как это может навредить ребенку? Если этим не заниматься, это может навредить мне. А что вредит мне, то вредит ребенку. Да, ну просто Вася сказал. Вася сказал? Ты слушаешь человека, который называет занятие любовью шпигендригин? Люба, я вчора цілий день страждав, у мене плохое предчувствие, що все це плохо кончиться. Нічого з тобою не случиться, і не наговарюй. Зараз все буде хорошо. Я покличу Назарчика, ти минутку повисиш, він прибіжить, побачить папку в біді, кинеться тебе спасати, візьме драбину двома руками, проколиться, осознає, попросить прощення і на всю жизнь запомнить цей урок, що батьків обманювати нельзя. А може проще план Б, просто дати звіздюлей? Хвате! Додавався звіздюлей з першого класу, б'єш його по голові, он, пожалуйста, результат. Так, все! Все палати, треба робити. Люба, давай швидше, я так довго не витримаю. Щас, все. Васечка, все буде. Секунда діла, Вася, секунда діла, десь. Назарка! Назарчик! Назар! Молодець, Вася. Ща-ща, держи. Ай, Люба, я зараз гепну. Назар! Назар, Вася, щас, що тебе? Люди! Люба, швидше, зараз гепну. Вася, Вася, поможіть на небудь, пожалуйста. Назарчик! Що? Що случилось? Папку треба спасати! Так у мене ж рука! У мене серце, господи, зараз потеряєш бабку і папку! Васечка, живий? Бать, прости! Люба, план Б! Я поняла, Васечка, поняла! Ну що, синочок, давай танцюй! Тут тобі посилка! Со звіздюліною прийшла! Тут батька не убив! Поросіка, козака, ну стой! Причувствие не підвело! Такий холодний. Який холодний? Я його щойно зробив. А ти попробуй на сьорбні. Ладно, ладно. Я перероблю. А ладно, ладно. Я не така заноза, як ти. Але бутерброд мені зробили. Мам! Батя заставляє робити йому бутерброд. Якого ж бутерброда? Зробиш спочатку мені, потім йому. Поняв? Мені більшого зроби. З такою Машою тобі доведеться самому грудь отращувати. О! Желудочок заработав. Ты помнишь, что у тебя вообще-то есть семья, ребенок? Піду від гріха подалі. Вася! Може, Андрій? Перекоти гній. Так, а ну йди отсюда, бо щас Стасик поцілуєш. Чпунька. Лайфхак. Ні, це соска.